Про ціни на продукти і не лише на них, і про тенденції на ринку ми поговоримо із Юрієм Гайдаєм, старшим економістом Центру економічної стратегії. Пане Юрію, добрий день. Вітаю. Пане Юрію, от якщо говорити про це дослідження, на якому спирався сюжет, який щойно був в ефірі, згідно з ним, українці в середньому витрачають 66% свого бюджету на харчі і обов'язкові платежі. І це, сказано в дослідженні в цьому, вдвічі більше, ніж середньостатистичний світовий показник. А як би ви, по-перше, оцінили ці цифри і наскільки це відрізняється від того, що ми мали до повномасштабного вторгнення? Ну, насправді, якщо ми виділимо окремо харчування, це 38% витрат згідно опитування у 2023 році, цей показник практично не відрізняється від довоєнних років. Навіть трішки зменшився в порівнянні з 2021 роком. Звісно, якщо порівнювати з багатими розвиненими країнами, то доходи українців, якими вони можуть розпоряджатися, є істотно меншими. Відповідно, харчування, на якому не економлять, воно складає більшу частину видатків. Наприклад, в тій же ж Німеччині в 2021 році 12% витрачали на харчування, але, до речі, минулого року вже 16%. Це якраз те, про що говорили ваші колеги у сюжеті, що, в принципі, всю Європу зачепила ця криза вартості життя. Інфляція була висока ще починаючи з ковіду, і далі вторгнення Росії в Україну теж підштовхнуло інфляцію додатково. Тому якби є така тенденція у всьому світі. Але, звісно, так, поки ми ще не є настільки заможними, ми будемо значно більшу частку бюджету витрачати, власне, на харчування. Ну, і по обов'язковим платежам тут, звісно, треба враховувати, що у нас багато внутрішньопереміщених осіб, і вони часто змушені орендувати житло, ті, хто втратили житло, і, відповідно, це теж збільшує, власне, оцю частку видатків на обов'язкові платежі в загальному бюджеті українських родин. Угу. Ми також бачили в сюжеті, що там, наприклад, на дозвілля в Європі витрачають там до 30%. А українці, згідно знову ж таки з цим же опитуванням, в цьому році, тобто в минулому, 23-му, стали значно рідше відвідувати кафе, ресторани, кінотеатри. Тобто загалом економити на дозвіллі. На вашу думку, наскільки критичною така ситуація є для бізнесу, який, власне, працює у цих сферах – ресторани, кінотеатри і решта дозвілля? Так, ну, тут є важливий момент, котрий знають всі соціологи і економісти, котрий полягає в тому, що українці взагалі дуже схильні прибіднятися в опитуваннях. Це було ще до війни, тобто, якщо подивитися, то щороку українці, значна частка відповідала, що їм ставало жити все гірше і гірше, ну, але зрозуміло, що в порівнянні з 90-ми роками гірше жити точно не ставало. Тобто, це такий психологічний момент, котрий, ну, пов'язаний з цією довгою імперською травмою, коли українці не схильні хвалитися тим, що їм стало краще. А зараз це ще накладається на додатковий фактор так званих соціально-схвальних відповідей, коли багатьом людям некомфортно там казати, що вони витрачають гроші на розваги, на ресторани в той час, як іде повномасштабна війна, і багато наших співвітчизників, власне, на фронті ризикують своїм життям і, власне, крім того, в дуже таких не дуже комфортних умовах. Тому це є такі два фактори. Я б сказав, що на індустрію розваг, дозвілля вплинуло кілька факторів. Ну, зрозуміло, що закордонні подорожі відпали, котрі теж були часткою витрат багатьох українців. Окрім того, це, власне, умови воєнного часу. Тобто, по-перше, повітряні тривоги. От від них найбільше страждають кінотеатри і торгово-розважальні центри. І я думаю, що це, власне, одна з основних причин, чому їм скрутно. І плюс комендантська година. Комендантська година, вона створює обмеження для ресторанів, кафе, барів, котрі працювали би там глибоко за північ. І, власне, вони мають меншу виручку. Але в цілому сказати, що ця індустрія якось зараз гірше почуває
себе в 23-му році, не можна, особливо на заході України і в центрі. Тобто тут українці трошки заміщають своє споживання, там, наприклад, тих же ж подорожей за кордон поїздками по Україні. Тому там, де немає бойових дій і постійних загроз обстрілів, в принципі, ця індустрія себе почуває доволі добре. Але все ж таки в цьому ж дослідженні було сказано, що українці стали більше навпаки витрачати на всілякі онлайн-стрімінгові платформи, телеканали. Чи не пішли ці гроші саме от з кінотеатрів, так би мовити, в онлайн? Так, так, це один з факторів заміщення споживання. Це, в принципі, тренд в багатьох країнах у всьому світі. У нас це ще додатковий, власне, безпековий фактор. І коли люди вирішують, що, ну, особливо після кількох перерваних сеансів повітряними тривогами в кінотеатрі, що краще і спокійніше подивитися щось вдома. Це теж є. Але водночас маємо дані СБУ, вибачте, НБУ, і згідно з ними доходи населення в 23-му році з урахуванням інфляції зросли на 3,5%. От як так виходить, що доходи нібито ростуть, ну, принаймні, за даними НБУ, а люди дедалі більше економлять, як вони кажуть? Ну, це те, про що ми проговорювали раніше. Тобто інші, власне, дані, котрі економічні, вони не вказують на те, що люди стали більше економити. Тобто видатки, справді, в нас з початку вторгнення, точніше, десь з травня-червня 2022 року, коли ми почали ритмічно отримувати західну допомогу, в нас є таке потужне фіскальне стимулювання. Так? Тобто держава за рахунок коштів міжнародних заливає в економіку через ті ж зарплати, через соціалку значно більше, ніж забирає з економіки у вигляді податків. Тому гроші у людей є, і насправді це якраз проблема для того ж Національного банку, який докладає багатьох зусиль, щоб ці гроші сконсервувати в банківській системі, щоб вони не збільшували інфляцію. І, ну, у нас банку зараз це доволі успішно поки вдається. Тому, ну, не можна сказати, що насправді люди стали жити гірше. Тут багато таких суб'єктивних факторів, які ми раніше зачепили. Якщо і знову говорити... ж таки, потрібно важливо ще пам'ятати, що це таке середнє по палаті. Тобто зрозуміло, що в багатьох прифронтових регіонах, де позакривався якийсь бізнес, промисловість, порозривалися економічні зв'язки, люди об'єктивно стали жити гірше. Так само комусь з внутрішньопереміщених важко налагодити побут на новому місці, їм потрібно робити багато видатків, і вони змушені економити. Але якщо от в цілому, в середньому по країні, так, оці от голубці, десь в когось капуста, в когось рис з м'ясом, то в цілому не можна сказати, що ситуація в 23-му році погіршилася. На вашу думку, ціни на продукти зростатимуть якось помітно, чи все ж таки тенденція залишиться незмінною, яка є зараз? Насправді немає зараз факторів до зростання цін на продукти, тобто справді інфляція зараз є поміркованою, і тут будуть тільки сезонні фактори якісь грати роль. Крім того, насправді дуже позитивний момент є те, що у нас посилюється торгівля морем, так, те, що, наприклад, анонсували в Мінінфраструктури відновлення контейнерних перевезень морем, це теж буде додатково позитивно впливати на ціни. Так, по тим товарам, які ми веземо, наприклад, не землею там з Європи, а імпорт особливо з Китаю, з Туреччини, з Азії, це буде тиснути на інфляцію вниз і трішки її стримувати. Пане Юрій, дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, це був Юрій Гайдай, старший економіст Центру економічної стратегії.